Північній Кореї пройшли перші після п'ятирічної перерви масові ігри – фестиваль, який прославляє державну ідеологію. Шоу «Аріран» навіть занесене до Книги рекордів Гіннеса як наймасштабніша музично-гімнастична вистава. В ньому взяли участь близько 100 тисяч танцюристів, співаків та гімнастів. Багато туристів давно мріяли подивитися на це дійство. На свято вони з'їхалися з усього світу. Я чекала цього більш ніж 5 років. Відтоді, як вперше подивилася масові ігри по телевізору, хотіла побачити це на власні очі. І ось нарешті я тут. Масові ігри щоразу критично сприймають країни Європи та США, зокрема через застосування дитячої праці та неприхованої пропаганди. Однак цього року північнокорейська влада попрацювала на покращення свого іміджу. На фестивалі було суттєво менше антиамериканських вистав. Натомість багато уваги приділили дипломатичним контактам Кім Чен Іна з закордонними лідерами. Побачити Кім Чен Іна, який вітає усіх з трибун, це, звісно, неймовірно. Саме шоу було просто блискуче. Знаєте, це найбільший фестиваль світу, і він підтвердив всі мої очікування. Фейерверки, масові вистави, шоу дронів – все це було просто чудово. Мене також пройняло від шоу, присвяченого об'єднанню Кореї. Для керівництва країни вистава мала неабияке важливе економічне значення. Фестиваль – одна з небагатьох можливостей залучити в країну валюту, попри американські санкції.